Купа презентацій і відвідувачів. Другий день книжкового арсеналу. Учора на відкритті там побував Петро Порошенко. Сьогодні на арсенал завітав Володимир Зеленський. Купив книжки для дітей. Та чи читає сам новий президент, він ексклюзивно розповів Еймі Антонюк. Якби не натовп, охоче зробити селфі. Про появу президента відвідувачі арсеналу і не знали б. Володимир Зеленський рушив до дитячого відділу. Через охорону не пробитися. Отам за цією спиною Зеленський. Президент помітно поспішав, купував те, що радили видавці. Давайте ще одну, хлопці. Ні. Надовго президент Зеленський біля жодного стенду не затримався. Що останнє прочитали? Читав. Чесно. Різне про розвідку не можу вам казати. Зараз читаю купу різних матеріалів. Біля ліжка у вас яка книжка? Біля ліжка у мене, якщо чесно, моя жінка. Жінка каже, читай, трішечки розслабишся. Не можу, немає часу. Президент покинув арсенал через аварійний вихід. Він не єдиний, хто на фестивалі прямує одразу до дитячих видань. Найохочіше українці купують книжки дітям. І на арсеналі для дітей книжок не менше, ніж для дорослих. Добрий день. У мене є племінниця. Їй 12 років, вона не читає нічого, крім стрічки у Фейсбуці. Що порадити їй таке, щоб вона переключилася? Ну, з нового я би з задоволенням вам би показав книжку, що знаходиться у крулях. Майже все розкупили, маємо тепер довозити і завтра будемо знову продавати її. Що знаходять в хрулях? Дитяча пригодницька книжка. Її авторка Настя Мельниченко головних героїв змальовувала з власних синів. Діти потрапляють з великого міста в село, і це стикаються два світи – сільський і міський. В селі ще досі живе певний якийсь такий, є якийсь магічний реалізм, магічне мислення. А діти сучасні, вони мають такий дуже раціоналістичний підхід, і вони все піддають сумніву. Я зараз біля одного з найбагатолюдніших стендів книжкового арсеналу. Тут книги, через які зірвало дах мільйонам глядачів у всьому світі. Знаєте серіал «Гра престолів»? Навіть якщо не дивилися, то точно чули. Це культові фентезі письменника Джорджа Мартіна. Фанати «Гри престолів» кажуть, Мартін запакував у свої тексти емоції, які не можуть не зачепити. І наймані війська, і то, як повинен правити правитель сам. Політика, подорожі, кохання, багато еротики. Багато вбивств, багато жертв, непередбачувані події. Олена Одинока працює у видавництві KM Books, яке і видало культове фентезі. Каже, книги розхоплюють навіть ті, хто вже дивився серіал. Всі читачі знають, і всі книголюби знають, що книга завжди краща, ніж фільм, серіал, який би культовий він не був. Продавці книжок мені щойно сказали, що про цю книгу будуть говорити ще довго після «Арсеналу». Її автор – той самий Фозі з «Танка на Майдані Конго». Каже, що це такий собі мастрід. Книжка, яку цього року мусить прочитати кожен. Це історія людини, яка вирішила, що життя вже закінчилося, а воно не закінчилося насправді. Ось ще одна гучна новинка книжкового арсеналу – комікс «Заборонений плід». Вже з обкладинки видно, він про менструацію. Чому я хочу розказати про цей комікс? Згідно зі свіжими даними ЮНІСЕФ, кожен третій підліток в Україні стикався з ситуацією, коли школярок дражнили через менструацію, а третина дівчаток-підлітків соромиться купувати собі засоби особистої гігієни. Комікс «Заборонений плід» був перекладений на 20 мов. Українською його видало видавництво, яке так і називається «Видавництво». Предмет нашої особливої гордості, що в Росії його видали, але в дуже цензурованому вигляді і 18+. А ми вважаємо, що книжку про дівчат і дівчачі речі треба читати обом статтям з 12 років. Книжковий арсенал триватиме ще 3 дні, до 26 травня. Дивіться вікна і дізнайтеся більше про найцікавіше, що цьогоріч видали в Україні. Ема Антонюк, Юрій Грядовкін, програма «Вікна СТБ».